Слава Ісусу Христу! Пресвяті Отці, пане провіднику, дорогі побратими і посестри, велика і дружня родина радикальної партії Олега Ляшка. Я насправді зараз дуже хвилююся, будучи за цією високою трибуною в славному місті Івано-Франківську, тому що, як і всі ви, як і вся наша команда, розумію ту надзвичайно високу відповідальність, яку ми беремо перед своїм народом. Коли я з однодумцями їхав сюди, тут, в Станиславові, по вулиці Мазепи, побачив табличку про те, що в цьому будинку жив Роман Гурик. Я і його ім'я, в тому числі, славного франківського хлопця, згадував із парламентської трибуни, який 20 лютого 2014 року віддав Богові душу за вільну, єдину і соборну Україну. Йому було всього 19. Він був студентом тут, Прикарпатського університету Стефаника. Йому б жити і жити. Але він заради своєї країни не пошкодував найдорожчого. Як і інші герої Небесної Сотні, як і інші герої, зокрема ті, які тут з Франківщини родом, які віддали найдорожче на фронті російсько-української війни на Донбасі, вони, не задумуючись про те, що можуть пожертвувати життям, здоров'ям і свободою, йшли в бій за нашу землю, за нас з вами. Героям Небесної дивізії тричі! Слава! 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 Сьогодні ми згадуємо дві величні дати, які показують те, що ми велика нація. Це 25-та річниця незалежності, яка тоді дісталася нам без крові, а сьогодні в крові і сльозах наш героїчний народ за неї бореться. І я горжуся тим, що сотні членів радикальної партії Ляшка поїхали добровольцями на фронт, що тисячі наших партійців волонтерять, зокрема, на самому передку привозячи їжу, ліки, зброю, все необхідне нашим героям. І друга надзвичайно важлива дата, яка дуже символічна для незалежності, це 160-річчя від народження Івана Яковича Франка, засновника радикальної партії, яку з Божою поміччю і зусиллями багатьох присутніх в цьому залі 5 років тому було відновлено в Києві під проводом Олега Ляшка. Є певний символізм в тому, що 9 місяців від зачаття народжується, формується дитина і далі живе своїм життям. Був простий галицький денді, як тоді казали, джаджалик, модний серед молодої інтелігенції. За 9 місяців з нього народилась інша людина. Через 9 місяців тюрми джаджалик вийшов звідти вічним революціонером. Іваном Яковичем Франко, який ще тоді довів про те, що українці – нація сильних, нескорених, нація розумних, нація, яка може для всього світу бути прикладом. Але сьогодні ми бачимо на 26-му вже майже році незалежності, бачимо багато моментів сумних. Але Господь Бог вчить нас в своєму слові, що зневіра – гріх. Ми повинні вірити, ми повинні боротися. Батько Франко заповідав нам: «Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, впережишся безкидом, покотиш чорним морем гомін волі, і глянеш, як хазяїн домовитий по своїй хаті і по своїй волі». Ми, українці, маємо бути гарними господарями для своєї землі. Але в нас є біда. Ми навчились голосувати. Ми 25 років живемо за умов демократії. Але ми так і не навчилися найголовнішому. Вміючи голосувати, ми досі не вміємо обирати. Коли 5 років тому була відновлена діяльність радикальної партії, то наш провідник Олег Ляшко почав збирати дуже сильну команду, і я горжуся нашою командою, як думаю і всі ви, яка є плоттю від плоті і кров'ю від крові українського народу. Це
герої війни і волонтери. Це науковці і культурна інтелігенція. Це студенти і громадські активісти. Це лікарі і вчителі. Це понад 2000 депутатів місцевих рад, які відстоюють інтереси своїх громад у місцевих парламентах. Це потужна фракція у парламенті, яка витримала дуже багато важких випробувань. Але люби, Боже, правду, давня українська народна мудрість. І в парламенті не все було добре, бо навіть в апостола, навіть в Ісуса Христа був апостол Іуда, який зрадив. У нас, на превеликий жаль, теж були тушки. Ми зреклися їх і прокляли, показуючи приклад внутрішнього очищення команди, бо погана вівця завжди псує отару. І я хотів би, щоб весь наш народ, і в першу чергу ви, шановні однопартійці, почули. У нас є партійний суд, у нас є мудрий і розсудливий лідер. І всі, хто на місцях своєю діяльністю не відповідає тим ідеалам, з якої йде наша команда, не бореться за той новий шлях українського народу, шлях розвитку і перемоги, який сьогодні презентує наш провідник. Для тих, хто вважає, що партійне знамено – це як фандрайзинг, там форнеті, пиріжки чи щось, взяв прапор і роблю, що хоче. Через тернії до зірок, як писала Лариса Петрівна, наша велика Леся, видатна радикалка українського народу, ми очистимо нашу команду від цих поганих овець. І водночас завжди будемо цінувати тих, хто своїми подвигами і на фронті, і в тиловій борні відстоює інтереси України і українця. Ми зараз, браття і сестри, бачимо, наскільки актуальними слова нашого Джеджалика досі лишилися. Шукай краси, добра шукай, вони є все, вони є всюди. Не йди в чужий за ними край, найперш знайди їх свої груди. Ми сьогодні, що, браття і сестри, бачимо? Що та влада, яка є сьогодні в Україні, вона не хоче шукати краси в серцях своїх співвітчизників. Я вчора з дуже прикрим здивуванням прочитав склад правління «Укрзалізниці», одного з стратегічних державних монополій. Голова, вслухайтесь, будь ласка, голова правління Войцех Бальчун, члени правління Бужор, Іринеуш Василєвський, Марек Залєсний, Жерчо Марчик, Ремігіуш Пашкевич. У мене просте і логічне питання, яке особливо боляче говорити, дивлячись на наших побратимів, однопартійців, героїв фронту, які тут роблять цьому залу ще більше честі. А де українці? Коли ж ми матимемо ту владу, яка захищатиме Україну, яка захищатиме наш народ? Бо вже надто багато крові пролилось. Вже надто багато ми пережили, щоб далі йти тим хибним шляхом і турувати ним до проваля і зникнення України. А без радикальних змін вона зникне. Тому, браття і сестри, вірте в свої сили, вірте в команду, вірте в провідника, вірте в Україну, і ми переможемо. Слава нації!